Ані сім'я, ані адвокати не знають місця перебування політв'язня Володимира Балуха. Про це його родичі повідомили Кримську правозахисну групу. Станом на 24 лютого було відомо, що українця доправили у СІЗО Армавіра Краснодарського району. Його захисниця Ольга Дінзе розповіла, що Балуха планують перевести в одну з колоній Твері. У Кримській правозахисній групі наголошують, що етапування політв'язня порушує статтю Женевської конвенції, яка забороняє переміщення жителів окупованих територій до країни-агресора.